Синбат мореплавець, третя подорож. Синбат почав говорити. Серед бенкетів і розваг я швидко став забувати про колишні страшні пригоди, а розкішне, сите життя мені почало обридати. Я був молодий, дуже, хотілося якоїсь діяльності. Закінчилося тим, що я знову поклався на долю, зібрав товаришів торговців, накупив різного краму і сів на корабель у бальсорі. Довго ми плавали цілком щасливо, приставали до різних земель і вігідно торгували своїм крамом. Та раз, коли серед моря нас застала буря, кілька днів наш корабель гойдали хвилі і кидали його, як тріску, поки не пригнали до якогось невідомого острова. Ми, звичайно, раділи, що залишилися живі, але капітан поспішив нас розчарувати. Доленько наша. крикнув він. Думали, ми втекли від одного лиха та зустріли ще більше. Знаєте, що на цьому острові живуть дикуни, з ніг до голови покриті вовною, хоча вони і невеликого зросту, але їхня сила така, що змагатися з ними не можна. Бережіться поранити або убити кого-небудь з них, бо тоді ми всі загинемо. На наше горе слова капітана справдилися раніше, ніж ми сподівалися. Не встигли ми пам'ятатися, як на берег висипала тьма тьмуща поганих припоганих істот, подібних до людей, але покрити густою рудою вовною. Вони стрибнули в воду, припливли до корабля і стали з усіх боків лізти на палубу швидше, ніж лазять мавпи. Ці страховиська щось кричали, очевидно, говорили до нас, але ми не могли зрозуміти їхньої мови і стояли тремтячи від жаху. Коли вони стали обрубувати якірного ланцюга і знімати вітрила, ніхто з нас навіть не поворухнувся. Карлики ж, заволодівши кораблем, одвезли нас на другий острів і там висадили на берег, а самі попливли далі назад. З похиленими головами пішли ми по острову, зриваючи по дорозі траву. Бо всі були дуже голодні. Незабаром ми підійшли до величезного будинку з високою брамою з чорного дерева. Ми ввійшли на подвір'я, а потім у якесь велике помешкання, де з одного боку валялися купи людських кісток, а з іншого довгі палки для підсмажування м'яса. Ми ледве не збожеволіли від жаху. Ноги в нас трусилися, і ми повні відчої попадали на підлогу. Так пролежали досить довго, без силі що-небудь зробити, дати собі яку-небудь раду. Уже смеркало, як раптом розчинилися двері, і у нашу кімнату війшов велетень високий, як пальма, весь чорний, з єдиним оком на лобі, червоним і вогняним, як жар. З рота в нього стричали два довгих гострих передніх зуби. Нижня губа відвисла і торкалася грудей. Довгі слонові вуха теліпалися по плечах, а пазурі на величезних руках були загострені і зігнуті, як в яструба. Угледівши таке страховисько, ми зовсім утратили розум, а воно сиділо перед нами і оглядало нас своїм голодним оком. Потім велетень простяг руку, підняв мене за шкіру і став вертіти на всі боки, як м'ясник, що оглядає ягня. Але, очевидно, я здався йому занадто худим, і він кинув мене на бік, а сам узявся оглядати так само інших. Нарешті він спинився на капітанові як найситішому та найгладшому з нас. Злапавши палкою його, як горобця у свою руку, він проткнув його наскрізь і став пекти над вогнем. Коли страва була спечена, він. Повечеряв з великою охотою, потім розлігся на підлозі і незабаром заснув. Хропів він, як розлютований грім, і цілу ніч ми не могли столити очей. Оранці велетень устав і, не звертаючи на нас ніякої уваги, кудись пішов з дому, а ми дали волю своєму відчаю. Здавалося, плачу та голосінню не буде краю. Нарешті, виплакавши всі сльози, ми стали радитися, як би вийти з цього страшного становища, але ніхто не міг дати путньої поради. Про те, що можна було б спільними силами напасти на велетня і вбити його, ніхто навіть не заїкнувся. Перелякані ми не могли навіть про це подумати. Заспокоївшись трохи, ми розійшлися по острову, щоб щось поїсти, а ввечері, не знайшовши ніякого притулку, мусили знову повернутися в оселю Людоїда. Незабаром прийшов і сам господар. Він вибрав ще одного з товаришів, повечеряв, знову ліг спати і спав до самого світанку. Оставши, він знову пішов і кинув нас без жодного догляду. Але це мало нас тішило. Ми добре знали, що нам нікуди тікати і що нас усіх жде однакова доля. Горе наше було таке велике, що дехто пропонував кинутись у море, переконуючи, що ця смерть усе таки приємніша від першої. Але проти цього постав один із товаришів. Він нагадав, що віра забороняє людині накладати на себе руки і радив вигадати який-небудь інший засіб позбутися людоїда. Тут у мене майнула думка, якою я і поділився з товаришами. Друзі мої, сказав я їм, чи звернули ви увагу на ті великі дерева, що ростуть на березі? Давайте ми з них поробимо плоти, які залишимо поки на березі, а вночі спробуємо втекти від людоїда. У всякому випадку, коли не пощастить дочекатись якого-небудь корабля, краще загинути в морі, ніж у шлунку такого страховиська. Тут я докладно розповів про свій задум, який одноголосно був схвалений. Після цього ми взялися за роботу. Поробивши такі плоти, щоб могли витримувати по три чоловіки, ми повернулися до Лідоїда і знову були свідками страшної смерті одного зі своїх товаришів. Але на цей раз ми жорстоко віддячили своєму катові. Тільки він захропів, я та ще десятеро найсміливіших і найпруткіших людей між нами взяли по залізні палиці, розпекли їх на вогні і усі разом уткнули їх в око душогуба. Можете собі уявити, як він заревів від болю. Людоїд став кидатися на всі боки, ломлячи нас розставленими руками, але ми сиділи спокійно в безпечних місцях. Облапавши всі кутки, він наткнувся на двері і вийшов ревучи та стогночи. Нам нічого було баритися, і ми клінулися до своїх плотів. Позая крики людоїди стихли, то в нас з'явилася надія, що ворог наш умер від ран. Але в досвіта ми раптом огледіли трьох однооких велетнів, двоє нових страховиськ вели третього сліпого під руки. Ми швидше відіпхнули плоти від берега, але лідоїди стали кидати на нас величезними шматками скель, і незабаром розбили і потопили всіх нас, крім мене та двох моїх сусідів, що встигли відпливти досить далеко від берега. Опинивши серед бурхливого моря, ми знову стали забавкою хвиль. Цілу добу ми боролися з ними, прощаючись із життям. Але вітер несподівано пригнав нас до якогось острова, де ми знайшли багато поживних і смачних овочів. Підкріпивши свої сили, ми лягли і заснули. Але ввечері, коли ще не зовсім смеркло, ми раптом почули якесь страшне сичання. Схопившись на ноги, огляділи величезну гадюку, що повзла прямо на нас. Ми хотіли тікати, але гадюка кинулася вперед, схопила одного з моїх товаришів, ударила його кілька разів об землю і проковтнула. Ми скористалися цим і стали тікати. Знову відчай огорнув душу. О Боже, крикнув я. Учора тільки ми ледве врятувалися від людоїда та гнівних хвиль, а сьогодні зустрілися з новим лихом. Блукаючи по острову, ми побачили одне височезне дерево. Ледве стало смеркати, як полізли на нього. Але це було даремно. Гадюка вгледіла нас, обвелася навколо дерева і, схопивши мого товариша, ударила його об землю та з'їла. Правда, після вечері вона кудись зникла, але я знав, що мене те ж саме чекає на день пізніше. Я подумав, чи не краще було б кинутися в море, але вмирати не хотілося, і я став думати, як би вижити. Помітивши, що на острові росте багато колючих рослин, я поробив з них в'язанки і високо обгородив ними дерево. Самого себе я теж обв'язав колючками. Як тільки смеркло, гадюка не стала баритись і тихо підповзла до мого дерева, але несподівано вкололась і відступила. Кілька разів вона знову починала підкрадатися, як кішка. Але нарешті впевнилась у даремності своєї праці, лягла, згорнулась і цілу ніч лежала на варті, а я сидів ні живий, ні мертвий на дереві. Хоча в досвіта вона зникла, але я був таки змучений, що саме життя мені обридло, і я, як божевільний, кинувся до моря, раз і назавжди припинити свої страждання. Але доля, нарешті, зглянулася. У ту хвилину, коли я вже збирався кинутись у воду, на обрі зачорнів корабель. Він наближався до нашого острова, і незабаром можна було помітити на ньому людей. Я зірвав із себе шапку і став нею махати, щоб звернути на себе увагу. Мене помітили з корабля, спустили човна і забрали мене. Чи можете ви уявити, який я був щасливий у ту хвилину? Коли я розповів про всі ті пригоди, які трапилися зі мною, усі були глибоко вражені, і кожен поспішав висловити мені своє співчуття. Насамперед мене нагодували, а потім капітан подарував мені нове вбрання, бо моє було зовсім пошматоване. Друже мій, у мене є на кораблі кілька пакунків з крамом, що належали колись одному небіжчику торговцю. Я хотів би їх продати тут, а гроші передати його нащадкам, чи не взявся б ти продати їх. Звичайно, за це я тобі подякую. Я охоче згодився допомогти капітанові, а на палубі тим часом таврували крам. Коли дійшла черга до тих пакунгів, які доручено були мені продати, спитали капітана, яке ім'я на них поставити. Пиши синбад мореплавець, відповів капітан. Я із здивуванням глянув на нього, і тільки тепер, придивившись до його обличчя, опізнав того самого капітана, який покинув мене на безлюдному острові, коли легковажно заснув біля струмка. За цей час він дуже постарів, та й мене йому було важко впізнати, тим більше, що всі вже вважали мене небіжчиком. Капітане, сказав я, ти говорив, що цей крам синбада. Так, відповів він, – «Синбад родом із Багдада, і їхав він на моєму кораблі. Я й досі не можу простити собі необачність. Одного разу він разом з іншими вийшов з корабля на острів, а коли всі повернулися, я не помітив, що немає синбада, і велів пливти далі. Кинулися вже через деякий час, але вітер був настільки сильний, що ми ніяк не могли повернутися назад. І ви думаєте, що Синбад давно вже загинув? Напевно. Ану, лишень. Придивіться до мене уважніше, сказав я, чи не розмовляє з вами той самий син бат, якого ви вже вважали небіжчиком? Я заснув на березі струмка, а коли прокинувся корабель, був уже далеко. Капітан глянув на мене, упізнав і радісно закричав Слава тобі, Боже, що ти знімаєш з моєї душі такий гріх, який я радий, що бачу тебе живим і здоровим, забери свій крам, а ось і гроші за продану його частину. Я прийняв крам, але дещо подарував капітанові замість подяки. Решту я розпродав і купив сандалове дерево, гвоздику, корицю і інші коштовні речі. Повернувшись у Багдад, я продав їх за великі гроші і став ще багатшим. Звичайно, і цього разу я не забув подякувати Богові і роздати милостиню в Богем.